Військове командування Російської Федерації намагається приховати реальні втрати, а 200-х компенсує так званими ополченцями з ЛДНР. Мобілізація на тимчасово окупованих територіях ОРДЛО виглядає як звичайний відлов. А те, як необстріляних новобранців кидають на передову, більше нагадує свідоме знищення. Про це свідчать фактично всі розмови окупантів, які перехоплює СБУ. Так один із загарбників на Херсонщині емоційно розповідає другу про їхню операцію, в яку вщент розгромили українські військові. Вчора тільки з очистки повернувся. Титана, блядь. Я їбав нахуй. Що там? З 800 нахуй чоловік, їбать, 150 вийшло нахуй. Інший окупант обурюється тим, що його керівництво бреше в Москві і доповідає про нібито 60-70% комплектування, хоча сам вояка впевнений, що їх залишилося менше 30, а може й 20%. Аргументує це як величезними втратами техніки, так і в живій силі. З бригади останні 5 машинок пригнали, а було порядка 100-120 машин. 302 человека не могут досчитаться, где они. Ты знаешь, 302. Это с нашей части топа. Это не считая тех, которых уже нету и которые лежат в больницах. Що ж, українці нещадно нищать ворогів на полі бою разом з їхніми сподіваннями на перемогу. Ми розіб'ємо міф про одну з найсильніших армій світу. Україна обов'язково переможе. Слава Україні! Вчора тільки з очистки повернувся. Титана, блядь. Я їбав нахуй. Що там? З 800 нахуй чоловік, їбать, 150 вийшло нахуй. Серйозно? Просто, їбать. Я їбаю, я хуй знаю, як я нахуй, блядь, цілий залишився. Просто сюди нахуй пла. Їбать. І що там? Сьогодні я стояв тут з цього округа. Полковник разговаривал с ним. Я у него говорю, когда нашу бригаду выведут? Он говорит, за вас вообще ничего не слышно, прикинь. Mm-hmm. Я говорю, спасибо. Я говорю, а ничего, что у нас осталось меньше 30%, я уже процентов 20, наверное. Mm-hmm. Он что говорит, серьезно? Я, ну, да, он говорит, а вас подают 60-70, представляешь? Конченые. У нас реально не осталось все уже. С бригады последние 5 машинок пригнали. Все, больше нету ничего. Пустая бригада стоит. А было порядка 100-120 машин. Mm-hmm. Ну, которые тяжелые. Mm-hmm. А осталось, наверное, штук... Не важно, 20, сколько. 20, ну, да. Короче, мало очень. Ой, господи, подчистую с чем, блядь. 300 человек досчитаться не могут. Чего не могут? 302 человека не могут досчитаться, где они. Ты знаешь, 302. Это с нашей части топа. Охуеть. Это не считая тех, которых уже нету и которые лежат в больницах. Еще, помимо них, 302. Зато, когда этих ополченцев вывезли, то есть под минометов, командование твари просто хотели людей на мясо кинуть. Как так, блядь? Как так можно? Они вообще не понимают. Люди, которые вообще не стреляют. И у них же как было? Я думал, они добровольцы, но ополченцы это которые с Донбасса, вот эти, а их менты забирали прям. А как их расстреляли, не знаю, мужик стоит со снайперкой. Смотрю, у него глаза, ну, вообще заплывшие. Говорит, какой с меня снайпер, говорит, я одним глазом не вижу вообще. Половина еле ходит просто. И хотели туда вывести. Но мы же по нам сказали 15 километров проедете, по заставам их раскинете и все. Мы еле медленько. В итоге 50 километров проехали, только высадили их. Колонны выстроили. Так начали минометы долбить.